Муравська громада ухвалила стратегію розвитку до 2030 року. Таке рішення затвердили депутати територіальної громади. Які ж напрямки стали ключовими в плануванні ТГ? Максим Березюк з'ясовував. Робоча поїздка голови обласної ради В'ячеслава Соколового до Муравської ТГ розпочалась з візиту до багатодітних сімей. Двом родинам, в яких виховують 5 та 9 дітей, очільник облради спільно з меценатом передали сертифікати на дитячі ліжечка. Хай ростуть діти здоровими і щасливими, дитячі меблі, ліжко, поки що сертифікат, адресу знаємо, довеземо. Ростіть здорові і живіть щасливо. Дякую. Олександр. В ТГ висадили яблуневий сад в пам'ять про загиблих воїнів АТО ООС, родом із Муравської громади. 160 молодих саджанців плодових дерев посадили біля школи, де навчалися герої. Найбільша дяка – це пам'ять про них. І ось сьогоднішній сад – це буде пам'ять саме тим загиблим, і не тільки загиблим, але й тим хлопцям, які і сьогодні продовжують виконувати свій обов'язок, які захищають наш мир і спокій. Оце така дана, шана, пам'ять. Оце саме буде цей сад. Молодий яблуневий садок. Також у рамках робочої поїздки В'ячеславу Соколовому презентували проєкт багатофункціонального спортивного майданчика із штучним покриттям. Саме цей проєкт Муравська громада подала на конкурс обласної ради «Комфортні громади». На ньому має бути, значить, футбольне поле, мають бути стійки для волейболу, щоб вішати сітки, і дві баскетбольних, теж з двох сторін будуть баскетбольні кільця. І так воно буде формуватися, що якщо волейбол, зразу ставляться стойки, будуть грати волейбол, буде освітлення, тут зробимо озеленіння, щоб діти приходили і тут собі займалися. Важливе рішення для Муравської громади – затвердження стратегії розвитку громади до 2030 року. Основні аспекти, які націлені на сільське господарство, розвиток соціальної, виробничої та транспортної інфраструктури, реалізацію проєктів в галузі енергозбереження, безпеки життя та поліпшення стану навколишнього середовища, а також розвиток туризму. За словами голови облради, ухвалення стратегії є вкрай важливо для кожної громади. Зокрема, і Муравської. Для того, щоб ми мали завтрашній день і наші діти мали завтрашній день, ми повинні сьогодні правильно формувати порядок денний. Саме стратегія дозволить правильно визначати пріоритети. Більше того, вона не є сталим документом і є можливість в процесі виникнення тих чи інших потреб вносити зміни і знову ж таки йти в заданому напрямку. План розвитку на 10 років із чітко визначеними цілями дозволить розвиватися усім селам, що увійшли до складу громади. Максим Березюк, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.